9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських бійців поранені на сході. В одного з них вночі влучила ворожа куля під час обстрілу біля Нью-Йорка на Донеччині. Інший зазнав поранення увечері неподалік Талаківки. Там супротивник з дронів скидав по позиціях Збройних сил гранати. Обидва бійці у шпиталі в тяжкому стані. Загалом за добу у штабі об'єднаних сил зафіксували 5 ворожих атак. Біля Південного, Пісків, Новолуганського і Шумів. Про так зване новорічне перемир'я. Ігор Левинок. Работают каждый день и плотно. Передова на Світлодарській дузі. Бійці в окопах насторожі. Кажуть, про чергове новорічне перемир'я чули, але тут воно таке, що біля кулеметів мусять бути цілодобово. Стрільба, опять же, ж воги так само. Воги тут кожен день кидають вони. Тобто і АГС працює, і з підствольника. Заїхали снайперські групи і доволі, скажімо так, професійно працюють, без виявлення себе, працюють прицільно. Ось так і минають фронтові будні. Та хлопці не нарікають, адже вони тут, щоб за їхніми спинами був мир. Завжди на позитиві дивлюся. Позитив спасає і, кажуть, дає друге дихання цій справі нашій нелегкій. Армійці не приховують, відпочивати їм ніколи, та й усі вояки вже бувалі, знають, коли панує хитка тиша, слід бути особливо пильними. Можуть бути ворожі провокації та обстріли, або ж працювати диверсійні групи. Клопоту додав і сніг. Це більш, скажімо так, є як демаскуючий фактор сніг, бо випав сніг, люди починають ходити, вже противник навіть з того самого безпілотника може побачити наші тропи передвіження, наше місце знаходження в окопах. Але ж свято і піднесений настрій панують і тут. А ще в підрозділі є поповнення. 8 цуценят від Моллі та італійського дога Арчі. Бійці не натішуться. Бавляться із малечою. Кажуть, собаки тут на передовій – це своєрідний релакс. Чисто для, як друг, щоб розслабитись, погулятися з собакою. Скажіть, коли стріляють, вони якось реагують на обстріли? Так, вони не хочуть виходити на двір, їм страшно. Вони хоч і великі, і вроді би і страшні, але вони в душі як діти. Добрі, чемні і нікого не кусають. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Масштабні санкції проти Росії у разі нового вторгнення в Україну готові. Про це в інтерв'ю французькому виданню заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, перелік обмежень ЄС погодив зі Сполученими Штатами. І для Москви вони матимуть величезні наслідки. Це цитата. Протягом останніх тижнів Кремль різко наростив військову присутність біля кордонів України. А потім запропонував НАТО угоду, яка забороняє вводити до складу альянсу держави із колишнього СРСР, зокрема України. Менш як 2000 заражень коронавірусом. 133 людини померли, 4,5 тисячі одужали. Це ковідна статистика за минулу добу в Україні. Тобто можна говорити, що темпи поширення вірусу спадають. Хоча варто зважати і на святкові вихідні. Учора проти ковіду вакцинувалися майже 30 тисяч українців, а загалом від початку кампанії повністю імунізовані 13,5 мільйонів. І вже понад 700 людей отримали третє додаткове щеплення. Утім, позитивна динаміка не стосується нового штаму – омікрона. Заражених ним в Україні навпаки більше. За офіційними даними, цей різновид коронавірусної інфекції виявили вже у 6 пацієнтів. Про це заявив у студії програми «Подробиці» міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. В п'ятницю виявили ще 5 випадків омікрону. Це те, що вже сьогодні доведено, що він є в наших лабораторіях в зразках. Тобто до цього був один випадок, тому офіційно зареєстрованих 6 випадків, які доведені секвенуванням. Загальносвітова тенденція є такою, що пандемія коронавірусу добігає кінця. Так вважають науковці Лестерського університету, що в Великій Британії. Бо попри рекордну статистику інфікувань, кількість летальних випадків суттєво знизилася. Минулої доби від ковіду у світі померли лише 3 тисячі людей. Такі цифри востаннє фіксували на початку 2020-го, коли пандемія тільки починалася. Вчені переконані, людство адаптувалося до інфекції. Наступні ковід-мутації, ймовірно, будуть схожими на омікрон –
легко передаватимуться і хвороба минатиме без особливих ускладнень. На мапі світу є й країни, в яких пандемія навіть не починалася, принаймні офіційно. Їх керманичі впевнено заявляють, що жоден вірус до них не дістався і жодні нові штами їм не загрожують. Чи існують там секрети боротьби з інфекцією, розкажуть мої колеги. Ніби з паралельної реальності. Коли весь світ захлинається від пандемії, у них її немає. В Туркменістані не зафіксували досі жодного хворого на коронавірус. Україні це слово взагалі під забороною. Назву інфекції, за даними іноземних ЗМІ, лікарі замінюють на пневмонію. І попри таке, здавалося б, державне ігнорування, вакцинація проти ковіду в Туркменістані обов'язкова для всіх повнолітніх. Щеплюють трьома препаратами на вибір. В асортименті – китайський коронавак та російський спутник та епівак. Обов'язковий і масковий режим. Щоправда, запровадили його через пил у повітрі. У Північній Кореї про коронавірус чули, але в себе його не мають. Жодного випадку з початку пандемії. Надівати маски громадян там зобов'язали лише нещодавно. Від вакцин лідер КНДР Кім Чен Ин відмовився одразу. Хоча ООН і пропонували майже 3 мільйони доз препаратів. Північна Корея повністю закрила свої кордони. Припинила навіть економічні зв'язки з найбільшим партнером – Китаєм. Також цього року в країні рекордний неврожай. Влада визнала – держава на межі голоду. І лише за таких обставин ВООЗ вдалося передати в країну деякі медикаменти. Сусідню Білорусь коронавірус теж оминав тривалий час. Тут немає вірусів ніяких. От ти ж не помітила, що вони літають? Так запевняв Олександр Лукашенко торік наприкінці березня. І це тоді, коли інфікування ковідом вже стрімко ширилося всією Європою. В Італії, приміром, лише за добу помирали понад 6 сотень хворих. Білоруська влада затягувала з карантинними обмеженнями. А сам Лукашенко захищати імунітет радив у сауні з горілкою. Наразі в країні з населенням у понад 9 мільйонів громадян. Щодня фіксують по 2 тисячі нових інфікувань. Масковий режим у державі запровадили лише в жовтні цьогоріч. Проте згодом влада розкритикувала це рішення МОЗу. Сотні машин у заторах, швидка у заметах і дороги, якою неможливо проїхати. Прикарпаття завалило снігом. Рятувальники не встигали розчищати траси і витягати автівки. Тож водії вимушені були годинами стояти або залишати машини на узбіччі. Ані пройти, ані проїхати. Прикарпаття знову засипало снігом. Потужні хуртовини не припинялися понад добу. Всі шляхи позамітало і скувало кригою, найбільше на гірських перевалах. На Яблуницькому, це на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей, серед ночі одночасно в сніговій пасі опинилися близько сотні автівок. Дорога була дуже засніжена. Перший став, не міг рухатися, за ним утворилася пробка. Дехто їхав швидше, почав уже з'їжджати в сторону. Через сильну ожеледь та засніженість утворився затор. Рятувальники кажуть, ніч видалася надскладною. Майже 4 години витягали автівки із заметів. В цей час дорожники розчищали та посипали шляхи. Відбуксирували на проїжджу частину дороги 58 транспортних засобів, всередині яких перебувало 168 осіб, з них 46 дітей. Це обійшлось без потерпілих. Випадків переохолодження чи обмороження не було. Василь – кермувальник рейсового автобуса. Каже, нині дороги розчищені, а ось напередодні снігоприбиральної техніки взагалі не бачив. Та усі водії радіють, що взагалі доїхали. Дорога дуже страшна була. Сніг, каша, не чистили взагалі. Носило. Слизько, машини по фосах заносило сніг. Воно розчищено, але місцями насипали солі, а воно розтало і така каша. А як сьогодні? Ми й перевірили. Ми проїхалися основними шляхами області. І майже всюди ситуація практично однакова. Дороги розчищені, проїхати можна, а заметів нема. Але і снігопади наразі припинилися. Щоправда, на трасах утворилася ось така каша. Тож, аби авто не занесло, рятувальники радять водіям не перевищувати швидкість. Жанна Дучак, Зіноя Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Тіла 27 мігрантів винесло на берег у Лівії. Нелегали прямували до Європи, але потонули в Середземному морі. Як повідомляє гуманітарний рух «Червоний півмісяць», трьох біженців врятували. Пошуки ще трьох десятків людей тривають. Лівія – головний транзитний пункт для шукачів притулку, які тікають зі своїх країн в Африці та на Близькому Сході. До ЄС їх переправляють контрабандисти. Часто використовують погано обладнані і переповнені гумові човни. За даними ООН, лише цьогоріч у спробі дістатися європейських берегів загинули 1500 людей. Знову неспокійно. На білорусько-польському кордоні майже півсотні нелегалів штурмували прикордонний пункт у Мельнику, намагаючись прорватися до ЄС. Мігранти ж бурляли у правоохоронців каміння та осліплювали їх лазерами. Загалом із серпня незаконно перетнути польсько-білоруський рубіж намагалися близько 40 тисяч іноземців. Поляки мусять захищатися. До середини наступного року Варшава планує звести на межі з Білорусі огорожу протяжністю майже 200 кілометрів і заввишки понад 5 метрів. Хуртовина накрила Японію. Негода паралізувала внутрішнє авіасполучення. Понад сотню рейсів довелося скасувати через снігопад. Найбільше мело в центральній частині країни і вздовж північного узбережжя. Кілька громад опинилися в повній ізоляції. Близько 10 тисяч осель залишилися без світла. Метеорологічне агентство Японії попередило, що сильний снігопад може спровокувати сходження лавин. У Херсоні з'явився перший і поки що єдиний інклюзивний театр, і організували його батьки дітей з аутизмом. Юні актори не лише виступають з ляльковими виставами, а й власноруч виготовляють своїх героїв-помічників. Марина Михайловська побувала за лаштунками. Запам'ятати текст навіть на кілька речень їм складно, тому вистави відбуваються із суфлером. Не кожна дитина з аутизмом може зорієнтуватися на сцені, а отже батьки завжди поруч. Направляють і підказують. Саме вони й зініціювали появу в Херсоні інклюзивного театру. Ми робимо кукол, ми потім показуємо це дійство, репетируємо. Все це, в принципі, достатньо терапевтично і приносить хороший результат для наших дітей. Це соціалізація, це і спілкування, де ми буваємо, в якихось нових приміщеннях. Влаштували лицедійство в одній із міських бібліотек. Тут діти з особливими потребами збираються на майстер-класи, готують реквізит для спектаклів та проводять репетиції. Пані Наталія радіє, відтепер її донька зможе спілкуватися з однолітками. В неї не було довго друзів, тому що або ті діти, з якими вона спілкувалась, були молодшини, або це були нормотипові діти, які не реагували на неї. І коли вона побачила, що є такі, як вона сама, вона почала до цих дітей, що можу сказати, що зав'язалась дружба. Незвичайні діти часто мають проблеми з координацією руху, але в театрі вони самі виготовляють ляльок для вистав, вчаться шити, вирізати, клеїти аплікації. Маша тільки що вставила нитку в іголку. Це достатньо складний процес для дитини з аутизмом. Тут я спеціально їй, це буде ручка нашого персонажа, я спеціально їй поставила точечки. У репертуарі акторів уже три п'єси. Всі ляльки зроблені в техніці апсайклінг. Пакети, старі гудзики, вживані речі, які могли опинитися на смітнику, отримують тут друге життя. Тобто цей проєкт зараз поєднує не тільки оцю арт-терапевтичну і інклюзивну функцію, до нього ще доєдналася ця унікальна функція, коли діти з особливими потребами розповідають і звертають увагу суспільства на актуальні екологічні проблеми. Поки що цей інклюзивний ляльковий театр єдиний в Херсоні. Власне, і він 3 роки тому був лише мрією. Тепер батьки поставили нову мету – створити спеціалізований заклад для окремого проживання особливих дітей. Так, як це практикують в Європі. Марина Хлущенко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Херсон. Мікс традицій. На Одещині є село, в якому досі збереглися унікальні обряди, коли на католицьке Різдво люди виганяють злих духів, а потім колядують. Усе це має назву мошул і триває дійство весь вечір, ніч і наступний ранок. Наш Андрій Анастасов не міг пропустити таке святкування. Його репортаж далі. Село Орлівка, поряд Дунай та кордон з Румунією. Саме тут вже кілька століть місцеві жителі відзначають свято під назвою Мошул.
За традицією, село умовно ділиться на дві частини, кожна з яких має власного мушила та гурт колядників – молодих парубків. Щоб розрізняти один одного, хлопці вбирають військовий стрій, свій чи позичений. А ось мошул, навпаки, має прадавню автентику і сягає своїм корінням ще язичництва. Місія цього мошла, цього язичницького образу, по суті, виганяти злих духів. Мошул відлякує духів моторошним виглядом і торохкотінням дзвоників на поясі. Щороку для мошула виготовляють нову окрему маску. Маска зроблена із кроличої шкури. От. Это бобы. Рот сделан из бобов. Колокола сделаны из железа. Спершу мошули вітають один одного зі святом, а їхні товариші вигукують молодецькі гасла та кружляють у шаленому хороводі. І все це під ритуальний бій барабанів та запальний молдавський кларнет. Неподалік з десяток хлопців з усієї сили б'ють об землю так званими мачуками. Це туго зв'язані снопи рогози. Просто б'ють, ганяють нечистую силу, тому що вона, щоб іспугалась, щоб вдома залишився чистий. Далі – колядування. Протягом ночі і на світанку обидва гурти мають обійти всі оселі, віншувати господарів і заробити гроші та частування. Якщо ж в родині є незаміжня дівчина, вона має подарувати колядникам калач. Такий хліб парубки нанизують на жердину, з гордістю несуть селом і міряються, хто назбирав більше. На ранок на свята збираються місцеві жителі та гості. Сюди ж приходять і колядники. Своїх мошулів хлопці підіймають на плечі, ті обмінюються гостинцями та поливають юрбу шампанським. Кульмінацією стають змагання мошулів. Завдання – перештовхати один одного та скинути супротивника донизу. Староста Орлівки каже, особливість обряду в тому, що з року в рік ані влада, ані громадськість жодним чином не змушує хлопців збиратися на мошул. Молодь робить це самостійно і в бажанні зберегти традиції предків – справжня цінність. Вона сама організовується, самі договарюється, тот мошу і тот мошу, коли вийти, як це поступати, во скільки зібратися, їхні маршрути, хто буде туди йти, хто буде калідувати. Це іскренне, да, чисто від душі. Після завершення свята мошули обдаровують отриманими калачами глядачів церемонії, колядують, щоб рівно за рік зустрітися на цьому ж місці з добрими вітальними словами. Вами. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. Так, український щедрик ще не виконували. Компанія Ілона Маска оригінально привітала з Різдвом своїх фанів. Оприлюднили відео, на якому машини Тесла, вишикувані в ряд, синхронно блимають фарами під український щедрик у рок-оформленні. Ролик уже переглянули понад 1,5 мільйона людей. Як розвиватиметься події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.